Стимул для тих, хто починає свій шлях у мистецтві. Одеський музей сучасного мистецтва презентував стипендію для художників. Кошти виділятимуть одному автору чи авторському колективу щорічно. Розмір фонду становить 10 тисяч гривень на місяць упродовж півроку та окремий бюджет у 30 тисяч гривень на реалізацію проєкту на території музею сучасного мистецтва Одеси з кураторським супроводом. Організатори не обмежують тематику проєктів, проте стати учасником можна лише повнолітнім митцям. Заявки на участь у конкурсі прийматимуть до 21 січня 2022 року за посиланням у Фейсбуці музею. Нагадаю, музей сучасного мистецтва поступово переїжджає на нову локацію. Новим місцем для експонатів стане завод шампанських вин на Французькому бульварі. Експозицію розташують на першому поверсі. Вона займе близько 1000 квадратних метрів. Команда музею зараз перебуває на етапі дослідження. Вивчаються старі креслення та документи. Проводяться консультації з архітекторами, культурними менеджерами та, звісно, художниками. До кінця зими на Французькому запустять резиденції для митців та серію подій зимові сезони. Повноцінно, за словами представників закладу культури, він запрацює всередині весни 2022 року.